Загиблому воїну АТО Калушанину, військовому саперу розмінування Сергію Барничу у День захисника України на фасаді рідної школи номер 7, тепер ліцей, відкрили меморіальну дошку. Цей пам'ятний знак нагадуватиме наступним поколінням про героїчний вчинок воїна, а пам'ять назавжди залишиться в серцях кожного свідомого громадянина. Вшанувати пам'ять загиблого героя Сергія Барнича прийшли представники влади, учасники АТО ООС, рідні, однокласники, друзі. Право відкрити барельєф, створений калузьким скульптором Ігорем Семаком, було надано батьку Сергія Барнича Михайлу Степановичу та голові громадської спілки «Громадське об'єднання Калущини учасників бойових дій АТО на Сході України» Олександру Соколовському. Капелан Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви, настоятель парафії сіл Кадобна та Заводка отець Володимир Олійник відправив поминальну панахиду та здійснив чиносвячення барельєфа. Усі схилили голови у молитві, вшановуючи пам'ять хвилиною мовчання. Калушанин Сергій Барнич був начальником інженерної служби, командиром інженерно-саперного батальйону 10-ї Коломийської гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Служив за контрактом. Завжди був поруч зі своїми побратимами. Відповідальний, чесний, відданий, щирий. Нараз йому доводилося рятувати життя своїх побратимів. Та, на жаль, при виконанні службових обов'язків, наслідок смертельного поранення від снайперського обстрілу, перебуваючи у складі групи розмінування під час огляду замінованої території, Сергій Барнич загинув 26 березня 2021 року в районі міста Шуми Донецької області. Сергія безпосередньо не знав, але чув від нього, від його побратимів, з якими він служив, з товаришами, які тут на гражданці були, за нього відзивається тільки все позитивне. Тобто там дійсно така хороша, надійна людина, позитивна людина, відповідальна людина. І от сьогодні ми відкриваємо дошку, таку меморіальну пам'ятну дошку Сергію. Це така дошка повинна бути на всіх школах нашої України, щоб діти наші бачили і ставили собі в приклад таких людей. Вчинити інакше, ніж обрати дорогу правди і справедливості, Сергій Барнич просто не міг, бо він був сильною та справедливою людиною, а ще добрим братом, хорошим, справедливим другом і найкращим сином. Сергій був добрим, ввічливим, вдячним сином. Він був хорошою людиною. Він, наприклад, їхав в АТО, він постійно лишав батькам гроші, аби мали підтримку, бо знав, що батько хворий, що в нього цукровий діабет, що в нього рак простати, того все. Він заботив, піклувався за нас постійно. Коли Сергія привезли і в мінералі він лежав, то підійшов до нього хлопчина в воєнному, став на коліна і просив пробачення. Я підійшла до нього, кажу до нього: Олег, що сталося? А він каже: хто тобі був, Сергій? А він каже: він мені був командир мій, каже, по-перше, а по-друге, він був і як батько, і як брат. Безумовно, життя Сергія Барнича завжди буде прикладом для учнів і всіх калушан, бо, вдивляючись в обличчя загиблого героя на гранітній стіні, усвідомлюємо, що Україна втратила одного з найкращих синів. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку Сергію Барничу. Ще рік тому я їздив в Коломию на 4-ту річницю 109-ї штурмової бригади для того, щоб нагороджувати Сергія почесною грамотою і медаллю за гідність і патріотизм. Тоді переді мною стояв юнак, який перш за все хотів жити, радіти, але, на жаль, вже в кінці березня ми стояли над його труною. Над труною нашого героя. Героя, який все зробив для того, щоб могли так спокійно стояти під мирним небом. Герой, який віддав своє життя заради нас. Так що низька моя шана нашому герою, велика вдячність вам, батьків, що ви все зробили, щоб ви такого гідного, порядного сина. І щоб кожен учень, який приходить по школу, кожна людина, яка приходила, бачила цю меморіальну дошку і згадувала добрим, гарним словом нашого героя. На відкритті пам'ятної дошки і барельєфу Василева Бондарова я просив Бога, щоб це було перше і останнє таке відзначення сумне в нашій школі, в нашому місті та взагалі в цій Україні. Але доля розпорядилася інакше.
І сьогодні на фасаді рідної школи ми відкриваємо пам'ятну дошку і барельєф учню колишньому випускнику нашої школи Сергію Барничу. Поряд з Василем буде постать Сергія. Воно як нагадування нам усім, що наше відносно спокійне життя, дякуючи їм, тим, які віддали своє життя, дякуючи хлопцям і дівчатам, які воювали, які зараз в мирному житті, але готові в будь-який момент стати на захист батьківщини, взяти в руки зброю. Сергій Барнич був надзвичайно хорошою людиною, вихований в патріотичному дусі. Ще з маличку був досить відповідальним, добрим і працьовитим. Любив правду і справедливість, тож виріс істинним патріотом своєї держави, здатним на самопожертву. Так про нього згадують його друзі-однокласники. Сергій був дуже світлою, позитивною людиною. Завжди сумлінно ставився до виконання військових обов'язків і бойових завдань. Був сміливим бійцем, надійним побратимом. В пам'яті найближчих і просто знайомих Сергій Барнич залишив по собі репутацію чуйної та відповідальної людини. Багато теплих слів прозвучало на адресу героя. Калушани завжди пам'ятатимуть свого земляка Сергія Барнича, який віддав своє життя, захищаючи незалежність і цілісність України.